або що по двірі затопило, город щось затопило. Стайні затоплено, подивіться, я вже кільку на молотого викинула. Ходів зі мною. Але то ви бажаєте, бо застигнуть. Чекайте, то тако йдемо тими слідами. То вчора отаку води було, там є потімо. В хаті, в всіх чотирьох хатах. О, дивіться. Чекайте. Ну, вже далі, бо то що в намолі, о, дивіться. Ой, чекай. Застряг. Помаленьку, помаленьку. Ти можеш лідом, тому майстерню теж, все, о, видите, все, все плива. О. О, маєте розкладне крісло, що у воді. Так може за мною йдіть, буду застрігнути. Я вже тут, бо там мені кури, тут таке саме. О, видите, то що. О. Ой, тут таке саме, о. То вже викинула. Бо... О, і таке саме в стайні, ще вони докидали. О, свиня той був у болоті. О, видите, о, яке щастя. Най Бог буран. То попів, та де, майже до вікон вода була. То страхіття, Боже. Я думала, що вже ще втоплю, і того, ще нікого не було. Бажайте, бажайте, бо там застрігнути. То й в тімою. Тепер маєте був льоху. І вже льох високо поставлений, дивіться. Видите? О. О. Вся бурба. О. Дивіться. Дивіться, бульба пливає, морква, бурак, то все, ще мало б трошки. Ой, бажайте. Ходіть до хати. Видите, як було води. О. О, видите, о, дивіться, вони психу підняли, психу кинуло під диван, тут диван вже винесли, психу, о, видите, як. О, повиносили вже трохи. Ну, так, чуєш, то мусиш, бо немає де спати. О, о, дивіться, о, видите, ту вода пішла, певно, під підлогу, о, килими, все, що в намулі, і ту палац, все в намулі. То вода хоч пішла тут трошки? Так, то вона пішла під той, о, маєте, о, мебель, все, о, видите, дивіться, все, і мебель, о, все помочене. І той, то, видите, як було? А до шафи не зайшло? Під саме, тільки краєшок. Там вже зайшло, то зайшло, бо вже не може. Він води був в хаті, було. Ну. О, кредний, всі то все. О, по мебель, по всьому. Так, там воно все ще розсипе. Та ясно, що воно все розсипе, бо треба дивитися, та як років 10 назад було. О. Кажи, скільки в хаті, ти бо туди. О, тут. О, о, знаєте, палац, все в воді. Та то що... Он теж, який рівень. Ну. Можете глянути, диван стоїть. О, диван, все, що в воді, ще добре, що ще діти... Що вода якісь
О. Хоч трошки. А от тут о, видно, о, доки була вода. От тут около. Во, во. Во рівень води. Бачите? Та воно видно по дивану нас. О. Тут збитки. Не кажучи вже що. У нас що, потім стекло само? Та де то? Та де то поміжі підлогу? Поміжі підлогу пішло спід? Поміжі підлогу, решта сусіди прибігли. Бабу було на подвір'ї, ті всі брьона підперли, вода понесла. Я не було, не було. Тобто вже сусіди помогли, тут були дерева плавали, підперло хату. То он сусіди, можуть, ми приїхали сьогодні зранку. Дякую тебе. Тут сусіди вже оці всі дерева розбирали і відтягували від дверей, бо були настільки прийняли, що заблокували, бабу не могли вийти з хати. То поприбігали сусіди і допомагали цьому всьому. Зараз он вигрібаємо, виносимо на мул. Ви маєте сітку, зараз ще перейдемо. Прошу, можете глянути ще отут все. Це все он. Настільки такий великий був рівень води, сусіди розказували, що, каже, просто несло рікою. Сьогодні звернулися були до голови сільської ради. Швагро. Вона сказала, що чекайте до понеділка, вона у відпустці. Чоловік теж сьогодні під'їхав до неї, звернувся. Він може сказати, що вона відповіла. І вони сказали, чекайте, вона у відпустці. От що можемо сказати про нашу місцеву владу? Телефонні розмови, значить... Телефонні розмови з начальник відділу надзвичайних ситуацій Золочівського району відповіли, що місцеві органи влади, сільська рада, повинні негайно з числа депутатів скласти акт обстеження надзвичайної ситуації і направити його негайно, не чекаючи ліквідації цьому. Чим вона сказала, я, звичайно, подякував, претензій не було, але відповіді до цього немає. Тобто допомогу надаємо. О, довкол. Тому що вся та дахівка була вся у воді. От там в тому каналі. Побити як повиривало. Во, маєте. А йшло рівно з дорогою вода. Тому видите, то є ти. Переходіть, подивитися, там сітку порвало. Бо не мало куди йти. О, зараз подивитись. Видите, во, що на мулі, во, там ту, що видно. То від клубу буде в тебе йти. У мене тут що з всіх сторін вона зійшла. І маєте ступина на цементі. І все пірвало. Вона не могла підійти. О, видите, дивіться. А там, з того боку, тут знову чисте коло, всі на городі, все вирвало. Найпам біборони їх дверні, яке то було. І все на цементі, ті чи ступи були поставлені, все зірвало і все. О. Тут цього було, тут було. Я вам зарано ходила, то закладала, бо думаю, пиво. Ще раз піде вода, то вже буде пустити. Вот, видите, куда? Слава. Вот там. Маєте з городу, що буде з того роду? У нас стоїть. Вот, видите. І пропало все. Не робися.